нас село, районний центр. Заїдемо, подивимося, що тут робиться.
була річка, але зараз тут і сліду не лишилося вже. Заросло, навіть і не видно, де вона була. Мужичок сигнали спішить кудись. Дороги нема в нього. Все їде. Всього кілометр 300 його длина, дві вулиці на сьогоднішній день тут є. Так що якось так. Трохи бездоріжжя.
тут колись Катерина Друга чи Катерина Велика, хто вона там така була, заселила, тут німці-колоністи жили. І дуже багато будівель, в принципі, залишилось з тих часів тут. Такі будинки. В Другу світову війну тут йшли бойові дії. Деякі будинки були знищені. Зараз під'їжджаємо до місця, тут це лютеранський будинок молитви. Німці також построїли храм. Йому за історією він 1868-го, здається, року. Він якби без вікон, без дверей, але до сих пір стоїть. В радянські часи, звісно, тут був вже сільський будинок культури. Саме оптимальне для нього було місце. Також частина будівель часом знищена. Саме взагалі велика кількість немає будинків, бо 5-6 навіть і сліду не видно, що вони тут були. Тільки як під'їжджаємо далі, видно, що там від того, що були будинки, залишилися колодязь і басейна.